Режим тиші на сході країни так і не встановився. Сьогодні вночі окупанти вдарили з артилерії на Приморському напрямку. Минулої доби російські бойовики здійснили майже 30 обстрілів. Зокрема, вели вогонь по Мар'їнці з мінометів. На цій же ділянці активізувались ворожі снайпери. Під вогонь загарбників потрапив один із опорних пунктів під Авдіївкою. Близько 9-ї години вечора бойовики обстріляли з мінометів калібру 82 мм наші оборонні укріплення на підступах до Мар'їнки. Окрім того, за темної пори доби на цьому напрямку значно активізувались ворожі снайпери.